У Черкасах продовжує діяти заборона на купання на пляжі Казбецький, де за результатами моніторингового дослідження якості води поверхневих водойм та піску виявлено відхилення від встановлених нормативів за мікробіологічними показниками. Натомість можна відпочивати на Соснівському 1 та Митницькому. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Благоустрій». З метою недопущення ускладнень санітарно-епідемічної ситуації комунальники встановили на пляжі Казбецький відповідні таблички.